самый один хороший знакомый. Називається «Думки». Невже вас так багато? Невже війна вас не лякає? Ота війна, що є собою, буду хоч сам того не знаю. Тоді скажу по правді вам, щоб не втрачав мирно час. Розкажу тільки сам на сам, якої думки я про вас. Ви такі дивні, загадкові, ви такі темні, хитрі, злісні, блискучі, іноді чудові. Ви такі добрі і водночас грішні, як мучите мене ви. Як краєте ви серце, ламаєте ви нерви, і все це так відверто. Я не знаю, ким я став, може загубив себе, може вчора, поки спав, може завтра, тільки день. Не випущу вас із догонь, але пущу водночас у політ. Такі гарячі, як вогонь, такі холодні, наче лід. Думки гіркі, наче полинь, думки солодкі, як той мед. Залиште ви мене живим, прощайте, думи, ідіть геть. Чи ні, пробачте, зачекайте, простіть мої слова. Верніться, думи, не тікайте, без вас так дивно, пустота. Іще один день, іще один бій, і знов сам не свій, і знов новий день. Та я не зважаю, і я не боюсь, я завжди чекаю, я пильно дивлюсь. Мене вже кидало, а я от пишу, мене вже кидало, і я уже звик, побило немало, та я не утік. Хоча, сказати чесно, хотілося втекти, коли я без сил врятуєш лиш ти. Коли обіцяю, що мушу йти, тож я обіцяю, я буду нести крізь всі перешкоди і через мости мої почуття туди, де є ти.